Хто побив трирічну дівчинку до напівсмерті, з'ясовують правоохоронці. У селі Шульгівка Петриківського району, де мешкає родина. Односельці не вірять, що тяжких травм маленькій завдала матір. Про родину нічого поганого сказати теж не можуть. Тим не менше, до обласної дитячої лікарні Кристину привезли з черепно-мозковою травмою, судомами та паралізованими кінцівками. Медики нині борються за її життя, а правоохоронці з'ясовують обставини. Подробиці далі в сюжеті. Трирічна дівчинка потрапила до обласної дитячої лікарні з травмою голови, судомами та паралізованими кінцівками. Фахівці зробили їй складну операцію та видалили гематому. Зараз дитина в комі, її стан стабілізували, однак лікарі не беруться робити прогнозів. Зараз протікає гостріший період, від 3 до 5 суток, це гострий період, коли стан може ухудшатися з-за вторичного отеку головного мозку. Тобто строїти якісь прогнози по дальнішому виздоровленню і житті можна буде через приблизно ще двоє суток. Чому та за яких обставин дівчинка опинилася на лікарняному ліжку, зараз з'ясовують правоохоронці. У справу вони втрутилися, коли дитина потрапила до медзакладу. Швидку викликала матір. Поліціянти вже опитали рідних дівчинки та відкрили кримінальне провадження за навмисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. За даним фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це навмисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Ми допросили мати та біологічного батька дитини, який не проживає разом із дитиною. Зараз тривають слідчі дії. За кілька днів жоден з батьків до дівчинки у лікарню не навідувався, кажуть медики. У селі Шульгівка, де проживає родина, сусіди про подію знають небагато. Дівчинку пам'ятають веселою та балакучою, про матір нічого лихого сказати не можуть. Вона взагалі не п'є, не курить, нічого не употребляє, наркотики тим більше немає. А там, хай слідство розбирається. Она тихая девушка, такая спокойная. А он, может быть? Да ну, что он. Я откуда знаю, как там, я же в их семью лезу. Я уже и полиции говорила, что я была удивлена, что вроде как девочка, я не знаю, сколько ей годиков, но маленькая, ну, она должна была хотя бы играться там. Мы не слышали дитю. Жодного з батьків під варту не брали. Вони на свободі, а лікарі тим часом борються за життя трирічної дівчинки. Не виключають, що маленькій найближчим часом доведеться перенести ще кілька операцій. І, скоріш за все, інвалідності уникнути не зможе. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».